Є ще чергові кадри, де окупанти ймовірно знову розстріляли полоненого українського військового. Виклали вони це відео в інтернет. Кадри з вбивством нашого захисника з'явилися в мережі сьогодні. В день доказ чергового злочину росіян підтвердив проект Хочу жити. Там додали, що українська армія має справу з садистами. Дмитро Лубінець звернувся з листами до ООН і Міжнародного комітету Червоного Христа через ймовірний черговий розстріл військовополоненого українця, уповноважений справ людини зазначив, що це грубе порушення Женевських конвенцій. Обунцем сподівається, що організації змусять Росію дотримуватися норм міжнародного гуманітарного права і фіксуватимуть кожне порушення, викладаючи такі відео зі злочинними. Зл, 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 Ну вже діями у мережу окупанти хочуть залякати українців. Водночас інформацію про цей злочин зараз намагаються перевірити.